Базилік, листя салату та рукола – рослини, що вирощують у вантажному контейнері «Гіпотанер». Його переобладнали у пересувну теплицю. Валентин Синій, ректор Таврійського християнського інституту, каже, спершу в них у Херсоні були парники, якими займалися студенти. Коли вони приїхали в Івано-Франківськ після початку повномасштабного вторгнення, шукали нові способи вирощування їжі. А також це допомагає в тому, щоб проходити стрес війни. Тому що якщо ти долучений до якої праці, ти легше проходиш через втрати, які ти переживаєш під час війни. І тому цей проект нам допомогли наші партнери з Нідерландів. Вони цю технологію розробили, доправили сюди, в Івано-Франківськ. Ми запустили, долучалися як переселенці з Херсону, частково щось працювали. На даний момент до проєкту долучилися тільки двоє осіб, які відповідають за рослини та сам вантажний контейнер. Той обладнаний усім необхідним для росту продуктів. Процес вирощування відбувається за голландською технологією, а рослини підбирають за певними критеріями. Там 6 або 8 сортів різних рослинок можна. Це ті рослинки, які дуже швидко ростуть, там 6-8 тижнів. Це на це націлено, тому що деякі рослини потребують, щоб довгий процес вирощування ґрунт, а деякі рослини дуже швидко ростуть. Тому проєкт з вирощування харчових рослин у вантажному контейнері планують розширювати, але вже у Києві, куди і помандрує далі мобільна теплиця. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».